Гордий всі, що всі люди приходили до церкви. Господи, дякую за всі люди вже прийшли. Амінь. Дорогий Господи, дякую тобі за цей день, що всі люди ходять до церкви. Амінь. Господи, дякую тобі за сьогоднішній день, що ти нам дав. Благослови, щоб всі люди покаялись і приходили до церкви, Господи. Благослови. Амінь.